У селі Кваси Ясінянської громади перетинаються кілька туристичних маршрутів у Карпати. Воно приваблює гостей не лише мальовничими гірськими краєвидами, а й цілющими мінеральними джерелами та самобутніми гуцульськими традиціями, які зберіглися до цього часу. Привернути увагу та показати світу красу та унікальність цього куточку взяли собі за мету співзасновники громадської організації «Кваси наповнюйся». Тут в Квасах і взагалі в цілому ОТГ, як на мене, не вистачає активності серед молоді і залучення молоді до активного такого життя. Дуже мало є проявів мистецького, хоча у нас, по суті, гуцульський регіон. Тут дуже багато є, дуже багато взагалі культура, дуже багато традицій, вона така все самобутня, класна. І це дуже хочеться показати, продовжувати, якось з'єднувати з сучасністю, по суті, і чим більше залучати, головне, молодих. У своїй діяльності активні квасівчани доводять, що можливість до розвитку є і в селі. І для того, щоб знайти себе, не потрібно виїжджати у місто чи за кордон. Громадська організація започаткувала кілька соціально-мистецьких проєктів, зокрема, студії дитячого мистецтва та ліжникарства. Це є три групи, поки що набраних дітей. Для дітей це безкоштовні заняття. З ними займається людина-художник, тобто це Влада Чернега. Вона навчає їх абсолютно, тобто всьому художньому мистецтву, як воно повинно бути. На мольбертах діти збираються, малюють, можуть проявляти свою творчість. Для дітей села це дуже хороша можливість, тому що в першу чергу у нас художня школа тільки в Ясінях є. І для місцевих квасівських не завжди всі мають можливість приїхати, не завжди всі мають можливість оплатити. А почалося все влітку цього року з мистецької резиденції «Кваси наповнюйся», в якій побувало чимало відомих українських митців. Цим літом почала працювати арт-резиденція, ми запрошуємо художників українських, вони в нас відпочивають і створюють твори саме в Квасах, і це цікаві люди. І ми хотіли, щоб квасівські діти і діти з району також мали можливість вивчати мистецтво, тому що тут прекрасна природа, і щоб вони могли навчитися якомусь фаху. І от для них є цей чудовий кабінет. Дитяча арт-студія працює вже більше 2 тижнів. Юні таланти від 12 років, які мають бажання опанувати образотворче мистецтво, під керівництвом досвідченого педагога вивчають графіку, малюнок. Все для того, щоб отримати академічну художню освіту. Лілія Кувалідна розповідає, спочатку думали набрати групу з 6 дітей. Натомість бажаючих виявилося утричі більше. Набір триває і далі. Для учнів закупили мольберти та інше необхідне приладдя. Працює студія по суботах. 2 групи, але, напевно, треба ще один день резервувати для того, щоб діти могли займатися стільки, скільки вони хочуть. Кваси здавна називали столицею ліжникарства. Тут спокон віків виготовляли ткані ковдри та килими з овечої вовни. Відроджуючи цю традицію, у Квасах оформили студію ліжникарства, де проходитимуть майстер-класи для охочих навчитися виготовляти теплі ліжники або килими з гуцульськими візерунками. Ткацький верстат привезли з одного з квасівських обійсть у горах. Ми знайшли в старій хаті, в майстерні, ось цей чудовий станок. Я не знаю, судячи з дерева, йому років 100, не менше. Тобто дерево потріскалось, але він в робочому стані. З ними нічого не відбувається, все працює, ми його не ремонтували. І навіть направляючі нитки залишились цілими. Місцеву молодь та туристів навчатиме ліжникарському ремеслу майстриня з Лазещини. Невдовзі сюди привезуть ще 3 верстати меншого розміру. Стіни майстерні розписав місцевий художник Павло Марінець, зобразивши усі робочі процеси створення ліжника. Зараз триває набір дітей, які будуть безкоштовно відвідувати заняття у студії. Місцеві кажуть, виготовити ліжник нескладно. Це можна зробити навіть за 2 дні. Ліжники є у багатьох на Україні. Це дуже тепла ковдра з овечої вовни, і це красиво, і ще ми зможемо цьому всі навчитися. У планах також відкриття гончарного центру, де також навчатимуть дітей та дорослих. Для цього є все необхідне обладнання. Не вистачає лише майстра, який би був наставником для охочих навчитись гончарному мистецтву. Тож у громадській організації наразі активно шукають таку людину. Дуже хочемо, щоб в Квасах була гончарна майстерня і щоб кожен бажаючий міг повчитися гончарному ділу. Ми хочемо виготовляти гуцульські кахлі і розписувати їх і випікати. В нас є піч, в нас є гончарне коло. І до нас приїздив майстер і показував, як з червоної глини, от бачите, тут написано кваси, це перший горщик, який ми зробили на нашому гончарному колу.
Крім мистецьких, активісти організовують екологічні заходи. Минулого тижня толока на набережній річки Чорна Тиса зібрала небайдужих мешканців Квасів та навколишніх населених пунктів. У майбутньому такі ініціативи обіцяють продовжити та облаштувати затишну набережну для відпочинку. І це ще не все. Ентузіасти беруться осучаснити і стару будівлю залізничного вокзалу. Ну, у нас в планах тільки розвиватися, в першу чергу. У нас ще в планах зробити також арт-вокзал, це тобто привести до ладу будівлю вокзалу, це зробити нормальний зал очікування, комфортний, це зробити певний інфостенд або інфоцентр, щоб можна було дізнатися більше інформації, зробити це все в яскравих якихось певних гуцульських таких орнаментах, щоб також воно було як магнітом туристичним. Ідейники громадської організації «Кваси» наповнюються переконані. Село Кваси – дивовижне місце у Карпатах, яке надихає та наповнює життєвою енергією. Тому прагнуть зробити його туристичним магнітом, що привертатиме увагу красою та унікальністю.